здобрюється. Але вона починає зацвітати в серпні місяці, в кінці серпня, вересень цвіте. Але ну, вона вже не так цвіте і не така велика, як би це її посіяти, наприклад, в травні місяці. Вона цвіла в червень, десь до половини липня. Тому що тут і світловий день, і вегетація, звичайно, не встигає десь за цим світловим днем. І видно, що вона дрібніша. Але все ж таки бджоли літають на неї. Ну, гірше, звичайно, що коли ви побачите, дехто буває це саме після скошування, або після викопки картоплі, там, чи після зернових висівають там гречку, чи гірчицю, ці всі редьки і все таке інше. Тобто це так звані культури з родини хрестоцвітів. Вони виділяють, на них гарно бджоли літають, тобто ну, цвіте білим, жовтим, да, орієнтуєшся, про що я розказую. Але будемо з вами говорити ось скоро про мед, про його сорти і все такі інші властивості. Цей мед із таких культур, ну, ріпак сюди, гірчиця, різні оці всі види, вони належать до медів, які досить швидко кристалізуються в цьому саді. І виходить так, що бджоли його кувають такі випадки в таких місцевостях, де от люди просто на ділянках. Вони сівають, знаєте, десь насіння набрали в когось там, щоб не купувати, і засіяли, чи на зелену масу потім його, чи на цей, як сидират приорати на зиму, але воно встигає зацвісти. І в кінці вересня, а то й в жовтні, бджоли масово летять на такі посіви. В результаті потім трапляється таке, що за умови достатньої кількості принесень його, такий мед починає кристалізуватися, і вони його ну, можуть опоношуватися. Є проблеми. Звичайно, якщо там цих 20 чи 30 сотих, таких проблем особливо не буде, тому що ми розуміємо, що якась вже був запас меду у гнізді, вони його принесли знизу, ну, вони його їдять саме перше. Але гірше того, коли, наприклад, це цвіте у вересні місяці, в жовтні місяці, а бджоли ще останній раз облітуються десь, ну, у нас часто буває на початку грудня, да? Перших числах останній обльот. Тобто, ну, Бог з ним, тобто, вони його, може, і за цей час весь з'їдають. Таке. Але питання тому, як, що поліпшення кормової бази, це коли трошки розберемося конкретно з кожними медоносами, які вони є, що вони характеризують, і природні, і оці такі спеціальні медоноси, як їх сіяти, коли кращі терміни, ми там ще розберемося. Але ну, неправильний трошки підхід в тому, щоб зразу рахувати, що ви назад, бо назад, як переважно у вас не вийде прибуток реальний. Ну, це старий пасічник, так батьки кажуть, вони нереально. Але я подивився, вибачайте, традиції ведення, коли були колективні господарства, то там медоноси підсівалися під якусь цільову культуру. Тобто культура необхідна для господарства, а до неї додавали семена медоноси. Змішування було, і тоді площі великі, і бджоляра було, і господарство. Зелена маса або щось. Ще ми про це трошки поговоримо. Так звані ці медоносні конвеєри. Коли це за умов сільського господарства були можливості площі, тобто коли агроном планував сівозміну, він консультувався і, там, наприклад, зоотехнік, чи хто давав певні пропозиції, чи там пасічник, що він вже знав на цій території, коли в ньому йде, скажімо так, взяти якісь природні да, культури, там, кущів, дерев і все таке інше. А у цей період у нього завжди відбувався провал. Тому і задача ставилася. Що потрібно, щоб цей період був якийсь взяток. Тобто це або забезпечувалося от, посів гречки в різні сорти, пізні можна посіяти, якраз він буде цвісти десь туди в липні місяці, в другій половині, пізня гречка, наприклад, да? Якщо це говоримо там, про поліцію, про лісостепу. Якщо це оці буркуни, фацелія, ну фацелія зараз вона стала більш популярна, тоді якось менше вона була популярна. Тому от таким чином створював цей конвеєр, що він забезпечив, весь час бджоли були якісь надходжені та роботи. Тому і ріст сім'ї був. Не було такого. Бо коли пара кущів відцвіло от весною, а потім впала продуктивність і все. А матка, якщо вона весною ще ось після обльоту, там у вулику мінімум меду є, тих 3 кілограми. Тобто вона сіє, облетілися, почався активний період. І відбувається, вона починає нарощуватися. Ну, незважаючи на те, що книжка
граємо, щоб весною після обльоту кулику було меду, бо рости не буде. Ну росте, да? Нема куди діватися, росте, з'їдає цей мед, пасічник бачить, чи купує канді, ложить, чи там сироп починає вже давати початку квітня місяця, щоб забезпечити трошки цю кількість корму. То от коли вже, наприклад, другу половину літа, після того, коли основна маса квітів відцвіла, і ми вважаємо, що провал такий відбувається, немає особливого життя. Ви відкачали там якусь кількість меду, осталося. То якщо в сім'ї остається десь менше 5 кг меду і немає взятку, все, матка досить стрімко знижує свою продуктивність. І представляємо те, що всі бджоли не мають поповнювати, бо народжуваності не було особливо великої. І сім'я славна. І виходить, раз вона має, скажімо, 10 вуличок в кінці липня, то вона в жовтні буде мати 4 з натяжкою. Це так, якщо вона просто буде таким самопливом іти для пасічника. І якщо вона вже знизила, то її розігнати під годівлю вже гірше, ніж весною, тобто на зиму. Ще питання. Вчора крив в сім'ї, значить, 8 днів з'їли меш. Зовсім. Меш? Так. Да. І в трьох ще вуликах ще є. Меш. Так, да, що робити далі? Значить, вони там і живуть з підрамками, які там. Ні, у середині були. Значить, ставте пастку і все. І піймає. А траву не це робити. А що за траву? За травами як це випросили? Значить, просто потрібно подивитися худобі, вони проникають через нижні литки, які вилика, через верхній литок. Що тоді ні, не через литок, під кришу, бо проїжджена, холст проїжджений. Ну, то вони можуть там сидіти. У мене минулого року це раз, у мене теж був в практиці, що миша потрапила. І дивлюсь зверху кубло над цим було, а вона десь там бігла. Ну, чи вона є, чи нема. Понятно, що під вуликом ганять її там під. Це багато, це вас садуть, це важко. Дві вже пропали, ще три. Тому пастку купити, поставити, вона зразу попаде. А взагалі дивитися... Ви ж їх по двоє там? Їх там по двоє обично? Чи... Та не обов'язково, одна була в мене, ми ще були. Ну, поймати, потім ще поставити пастку. Так, будете дивитися. А так оце потрібно звертати, оце проаналізувати, значить вони там попадають, ті вулики. Тому дивіться, сіточки, решоточки. А сімочку поставили. Чуть сало поджарили. Ну, ще щось туди поцепити. Кусочок хліба чи ще щось на цей крючечок, коли вона подає. Ну, поки на сиру, то це все. Французьким вишивали.